Ти не просто кричай, ми розуміємо після спершу, що кращий момент усе, де поцілунок наче вперше. Коли стисався, не знав, що далі боляче так, то долу падав. Кроки твої були невдалі, чи просто ти був не тим, ким мав би. Ой-ой-ой, тепер кожен погляд важливий так. Я буду сильна, але дуже красива. І ти кохатимеш мене постійно. Чи то день, чи то ніч, чи ранку, чи то... Не зовсім, зовсім, а чужі вічі.